Вінтаж та антикваріат мають багато напрямків, але навіть якщо його звузити тільки до порцеляни, тут все одно можна зробити декілька розгалужень, наприклад, за віком, за стилями або за застосуванням. І от коли ми шукаємо старовинний посуд, ми наче поринаємо у захоплюючу пригоду на перехресті гастрономії, мистецтва, історії та декору, а також пліток та чуток. Може, тому я люблю його найбільш за все. Всім привіт! Ви на каналі Антік Бутік. І сьогодні я ще покажу красиву порцеляну, що привезла з Бельгії. Розкажу, як саме така чашка пов'язана з мірою об'єма літру. Та трохи попліткуємо. Я знаю, що пліткувати не гарно, але ми трошки. На антик-маркеті у Бельгії було багато французької порцеляни. І це не дивно, бо французька – одна з мов, на якій спілкуються в Україні. Друга – це нідерландська. Колись у нас був забавний випадок. Коли ми перший раз потрапили в Брюссель, ми шукали Королівську вулицю, на якій був наш готель. Ми 3 рази проїхали по ній, поки збагнули, що вулиця Кьонігстрат, яку нам показував навігатор, та ж сама, що і Ру Рояль, яка була написана на табличках на самій вулиці. Просто в навігаторі вона була написана голландською, а на табличках французькою. Як я сьогодні сказала, світ порцеляни стоїть на перехресті мистецтва та історії. Але він також наповнений плітками та чутками. І сьогодні ми трохи зазирнемо за фіранки мануфактури Бернардо. Мануфактура була заснована у 1863 році Ремі Деліньєром. Вона була розташована в Ліможі на вулиці, яка зараз носить назву Авеню Альберта Томаса. Це начебто відомий факт. Але якщо ви зазирнете на сайт мануфактури Бернардо, ви прочитаєте, що мануфактуру заснували 2 підприємці. Про Ремі Деліньєра жодного слова. Далі на сайті мануфактури розповідається, що в майстерні працював талановитий учень на ім'я Леонард Бернардо, який вирізнявся з-поміж інших. Через 20 років його підвищили до керівника відділу продажів, а потім засновники зробили його партнером. Але чомусь на сайті забули указати, що через 5 років, після того як Леонард Бернардо став партнером Деліньєра, компанія була розпущена і замінена новою компанією Бернардо Унсі. Такі розбіжності завжди наводять на думки, чи правда все було так гладко, чи за розпуском компанії є якісь темні події. На ці думки також наводить відсутність імені першого засновника компанії, а саме Деліньєра, в історії мануфактури, представленої на сайті Бернардо. Але треба віддати їм належне. Вони змогли створити першокласну компанію, яка відома у всьому світі. Технічні інновації та митці, яких запрошували для співпраці, створили неповторний стиль цієї мануфактури, а вміння добре вести бізнес допомогло поширити цю красу по всьому світу. І оскільки порцеляна мануфактури Бернардо відображає стиль французького мистецтва життя, яким захоплюються всюди, не дивно, що і їх порцеляна стала предметом бажання багатьох людей. Цей прекрасний сервіз був створений у період з 1929 по 1979 роки. Декор називається кокі, що перекладається як мушля, і саме мушлями прикрашені всі предмети. Оскільки золото в деяких місцях трохи переливається червоним, я думаю, що сервіз був створений не пізніше 60-х років. Мануфактура, на якій створили цей чудовий сет, є найстарішою з існуючих сьогодні порцелянових мануфактур у Ліможі. Називається вона Royal Limoges. Вона була заснована у 1797 році, але Royal Limoges – це остання назва мануфактури. До цього було декілька інших. Передостанньою назвою була ЖДА за ініціалами засновників Жерар, Дюфресе та Еббот.
Датою заснування цієї мануфактури є 1899 рік. І я не випадково назвала імена засновників, бо вони вважаються знаковими фігурами в історії розвитку ліможської порцеляни. Їх можна прирівняти до знаку якості. У 1989 році ЖДА перейменували у Royal Limoges. Це значить, що сет був зроблений після цього року. Це сет тет-а-тет, тобто на 2 персони, і він створений для кави. На це вказує не тільки розмір кавника, а й форма чашок. У мене для вас є цікавий факт про них. Коли кава потрапила до Франції, чашки у той час ручки не мали, та їх використовували для різних напоїв. Пліткують, що саме французи першими почали пити з блюдця, щоб напій був не таким гарячим. У 1752 році Венсенська мануфактура винайшла чашку літрон, предка сучасної кавової чашки, такої як ця. Це була пряма чашка, висота якої дорівнювала її діаметру. І, до речі, саме у Франції чашки такої форми робили частіше, ніж в інших країнах. Циліндрична чашка отримала свою назву через схожість з літроном, старовинною дерев'яною кубічною мірою, яку використовували для вимірювання солі, зерна, борошна та гороху. І да, слово «літр» етимологічно теж пішло від слова «літрон». Ручка у чашки літрон вже була, а ще в неї було блюдце з високими краями. Думаю, тепер вам не треба пояснювати чому. Звісно ж, щоб зручніше було з нього пити. Що забавно, англійці перейняли манеру пити з блюдця, тільки вони його вже використовували не для кави, а для чаю. Німці теж не пасли задніх та перейняли французьку моду. Я довго дивувалась, навіщо чашкам високі блюдця, такі як у Лінднер, наприклад. Тепер я знаю, це відсилка до історії вживання напоїв. Пам'ятаєте, на початку цього відео я казала, що старовинний посуд знаходиться на перехресті гастрономії, мистецтва, історії та декору. Отак воно і є. Тепер, коли ви будете бачити такі чашки, ви будете знати, хто вигадав їх форму та як саме їх назва пов'язана з мірою об'єму літр. У цього сета, на жаль, збереглося лише одне блюдце, і воно без високих бортиків, бо час плине, а мода змінюється. Це нормально. Щоб придбати цей сет або іншу красиву порцеляну, зазирніть в мій онлайн-магазин або напишіть мені в Телеграм чи Інстаграм. Посилання на все є в описі до цього відео. На зворотньому боці цієї тарілки є перехрещені мечі, але це не Майсен. І звідки вони там взялись, гадки не маю. Але собою вони прикривають не менш значуще клеймо ліможської мануфактури, яка належала ще одній знаковій особі в історії французької порцеляни. Франсуа Фредерік Лантерньє заснував розкішну порцелянову майстерню у 1857 році. Трохи пізніше він почав виробляти порцеляну, яку художньо декорував вручну у своїй майстерні. Перехрещені мечі прикривають впресоване клеймо цієї мануфактури, яке ставили наприкінці 19 століття. Не дивлячись на те, що тарільці біля 130 років, порцеляна залишається білою. Повне відчуття, що тримаєш в руках щось недавно створене. Мені здається, що ця тарілка – найкращий приклад різниці між старим та старовинним. Старою може бути люба річ, якій багато років, а старовинною тільки та, яка є знаковою для свого часу та має історичний чи художній зміст. І при цьому вона не обов'язково виглядає старою. Тарілка має елегантну форму. Зазвичай такі складочки, як у неї по краю, робляться вручну. Прикрашена вона ручним розписом. Дуже гарна робота. Якщо вам подобається порцеляна, яку я показую, буду вдячна за вподобайку. Вам не складно, а мені приємно.
До тарілочки Лантерн'є гарно пасують ці дві тарілочки. Ви разом їх бачили у композиції до Великодня. Маленьку, думаю, ви впізнали. Вона була зроблена на мануфактурі Херенд. В неї теж дуже гарна форма і прикрашена вона також ручним розписом. А бульйонна чаша – це ліможська порцеляна. Хотіла б зупинитись на її клеймі. Впевнена, що ви знаєте, що в Ліможі було багато мануфактур, які порцеляну виробляли та які порцеляну прикрашали. Якість у такої порцеляни була дуже висока, тож не дивно, що її почали підроблювати. Митцям з Ліможу це, звісно, не сподобалось, та вони стали думати, як себе захистити. Подумали та вирішили зробити додаткове клеймо, що підтверджує, що річ оригінальна. Воно було як сертифікат автентичності. Ставили таке клеймо з 1929 року. І ставили його не всі мануфактури, але їх кількість була достатньо великою. Кому цікаво, цей список залишу в телеграмі. Саму бульйонну чашу створили на мануфактурі Тексеро. Клеймо як це ставили у період з 1923 по 1936 роки. Але тепер, знаючи про друге клеймо, ми можемо трохи звузити цей час, а саме з 1929 по 1936 роки. Бульйонна чаша дуже красива, хоч і прикрашена деколлю. Дивитись на неї – одне задоволення. Тут грає усе – і форма, і декор, і квіти, які вибрали, та порцеляна кольору слонової кістки. І ви тепер точно знаєте, що це не підробка, бо в неї є спеціальне клеймо. Зараз покажу пару варіантів клейма на фейковому Ліможі. Оце, я думаю, одне з найпопулярніших, але були й інші. Також звертайте увагу на буквосполучення PRC чи ROC. І в першому, і в другому літера C означає Китай. Тож, якщо вам хочеться ліможську порцеляну з Китаю, можете купувати із цим клеймом. А якщо не хочеться такої порцеляни, то або купуйте у тих, хто знається на тому, що продає, або навчіться самі відрізняти фейки від оригіналу. Для цього раджу подивитись оці мої два відео, що з'явились у вас зараз на екрані. А на сьогодні у мене все. До нових зустрічей. Бувайте!